Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо проміжні результати впровадження ринку землі в Україні. У нас в гостях Сергій Корнієвський. Сергій Корнієвський – начальник відділу Департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації, магістр фінансів, кандидат наук з державного управління. У Дніпропетровській облдержадміністрації займається питаннями впровадження земельної реформи. Хобі – читання, спорт. Сергій, я радий вітати вас у нашій студії. Добрий день. Ну, власне, ми з вами зустрічаємось, коли в цій реформі, тобто впровадження ринку землі, виповнюється фактично 100 днів. От які проміжні результати ми можемо зараз назвати, про що ми можемо говорити, чи скористались своїм правом купівлі-продажу мешканці і міста Дніпра, і жителі нашої області? Да, дійсно, ми можемо сказати з певністю, що ринок землі працює. Тому що коли перед початком цих впроваджень було декілька протилежних думок, одні казали, що так, це буде працювати, інші казали, що для того, щоб запрацювало, треба ще там дуже багато чого зробити. Але насправді уряд, законодавці зробили все, так би мовити, вчасно, для того, щоб з 1 липня ринок землі відкрився. І ми бачимо, що, як, в принципі, експерти і прогнозували, особливого ажіотажу, якогось такого масового там купівлі-продажу земельних ділянок, не відбувається, іде поступовий розвиток ринку землі, як, власне, і має бути. І з певністю можна сказати, що працює і буде працювати, з кожним днем все більш ефективніше, тому що всі умови для цього є. Ну, от ви говорите, що йде розвиток ринку землі, да? Тобто, от, можливо, дещо більш конкретно, у чому це проявляється, цей розвиток? Тобто, це прості люди якось усвідомлюють, це ті люди, які вже давно вирішили стати фермерами, що можна фактично отримати право власності на землю. Як це на практиці? На практиці ми бачимо просто певні цифри, з яких можна вже робити певні висновки. Стосовно розвитку ринка землі, можна сказати, що з 1 липня, станом на сьогодні, понад 20 тисяч угод в Україні укладено з купівлі-продажу земельних ділянок. В нашій області це 1420, приблизно така цифра. Тобто ми десь 5% від загальної кількості загальноукраїнської цього купівлі-продажу займаємо. За кількістю цих от правочинів ми посідаємо четверте місце серед інших областей України. Загальна площа земель в області, які були продані, 6150 гектарів. Так, це невеличка цифра у порівнянні з загальною площею приватних земель, яких 1 мільйон 800 тисяч гектарів. Але це з кожним днем кількість цих правочинів збільшується, збільшується і збільшується. Тобто люди побачили, що це працює, і вже з впевненістю, що все це можна робити і все це має практичну реалізацію, вони приймають рішення щодо купівлі або щодо продажу. Тобто працює.
А от я вас хотів запитати, от щодо ціни, власне, на землю, да? Тобто, як вона формується? Це визначає ринок? Є якась фіксована ціна? Адже ми розуміємо, скажімо, що земля, я не знаю, там, в околицях Новомосковська і земля, скажімо, там десь в далекій-далекій глибинці – це дві різні речі. Безумовно. Ну, як і було вже зазначено, що в нас ринок землі буде діяти з певними обмеженнями. Це встановлено законом. І обмеження ці, по-перше, це обсяг володіння. До 1 січня 2024 року він обмежений 100 гектарами. Також мінімальна ціна продажу. Вона зумовлена розміром нормативної грошової оцінки. Тобто, не може бути ціна продажу менше, ніж нормативна грошова оцінка. Верхньої планки немає. Тобто це визначається вже ринком, домовленістю між продавцем та покупцем. Але що спостерігається от за ці 100 днів? Спостерігається поступове збільшення ціни на землю. За 100 днів вона збільшилась на 11%. Тобто це в середньому по області? Це в середньому по Україні. По Україні. В середньому по Україні. Середня ціна по Україні сьогодні складає 43 тисячі гривень. Ну, якщо в нас за в області... Гектар, так? За гектар. Угу. В нас в області нормативна грошова оцінка гектару ріллі складає 30 251 гривню. Тобто це, ну, суттєво більше, ніж цей мінімум. Ну, безумовно, середня ціна, ми розуміємо, що хтось продає на рівні нормативної грошової оцінки, хтось набагато більше, а середня ціна виходить така. Але динаміка зростання у нас спостерігається, що є дуже позитивним. А от якщо говорити про область, це які райони от більше купують землю? Це ближче все-таки до районних центрів, до обласного центру, хоча такого поняття у нас вже немає після реформи, да, але тим не менше, по старій пам'яті. Чи все-таки десь так подалі купують? Ну, такої інформації немає, тому що ми орієнтуємося на ту, на ті дані, які оприлюднює Мінагрополітики. Там просто є інформація в розрізі областей. А вже, ну, я рахую, що такої ми інформації не отримуємо, тому що вона, ну, здебільшого має такий дещо конфіденційний характер стосовно де, хто і за скільки. Ну, приватна власність, так, це так, тому, те ж саме, що з квартирами, скажімо. Да, да. Тому тут важко говорити, але за такою логікою, в першу чергу купують ті, хто орендує цю землю, тому то має переважне право на купівлю і зацікавлений в тому, що розвивати свій бізнес, збільшити земельний банк. Ну, і в першу чергу такі підприємці, аграрії і купують. Для того, щоб бути впевненому у завтрашньому дні, тому що оренда – це таке, сьогодні вона є, хоча там і більшість угод вони мають довгостроковий характер. Це 49 років, так? Ну, максимально так, 49 років. Але все ж таки приватна власність – це приватна власність. І відношення зовсім інше, і можливості надати її в якості застави для отримання кредитування і розвитку бізнесу. Все це, власне, ринок землі ці можливості і надає. От, до речі, я за гроші теж хочу спитати. От, власне, продаж, купівля-продаж, сама процедура. Вона йде під таким жорстким контролем держави, що я маю на увазі? Тобто, місцеві бюджети, бюджети ОТГ, бюджет держави щось від цього отримує? Безумовно. Під контролем вона йде, тому що закон чітко визначив процедуру купівлі-продажу. І контроль за дотриманням, дійсно жорстким дотриманням цієї процедури, він покладений на нотаріусів, які, власне, і
перевіряють всю цю інформацію, яка має бути надана від продавця стосовно його власності, і від покупця стосовно загального обсягу земель, які в нього є, і скільки він хоче придбати, щоб не перевищити ці обмеження в 100 гектарів. І, крім того, ще законом визначено, що покупець має підтвердити джерела походження доходів, які витрачаються, власне, на цю операцію. Тому все це відбувається під контролем нотаріусів, і вони дуже, так мовити, прискіпливо відносяться до цього, тому що якщо будуть які порушення, то така земельна ділянка може бути за рішенням суду, безумовно, але конфіскована. Для того, щоб цього не відбувалось, тому ця процедура, вона і проходить от в такому регламентованому вигляді. Так, Сергій, ну по конкретиці ми ще далі трохи так поговоримо. Я хотів би задати вам такі більш глобальні питання. От стосовно земельної реформи. Багато про неї говорили, саме це словосполучення – земельна реформа. У чому її суть глобальна? Це тільки купівля-продаж чи дещо ширше? Безумовно. Купівля-продаж і взагалі відкриття ринку землі – це тільки один із етапів земельної реформи. Безумовно, він під номером один, але є ще низка інших напрямів. Власне, я так рахую, що головне навіть для майбутнього держави не ринок землі, а ті можливості, які отримали органи місцевого самоврядування завдяки земельній реформі. Тому що в цьому році був прийнятий закон 1423, який президент, коли його підписував на земельному форумі, назвав земельною конституцією України. Тобто таке поняття, як державні землі сільськогосподарського призначення, воно вже майже не існує. Тобто за державою залишились тільки землі, які, ну, закріплені за нею. Тобто це, ну, наприклад, землі Національної академії аграрних наук. Це абсолютно невеликий обсяг. Все решта вже не державна, а комунальна власність громад. І за рахунок цього, безумовно, збільшується і надходження до бюджетів. Але не тільки це. Сьогодні громади... Саме бюджетів громад. Безумовно. Тобто всі ці надходження від плати за землю, а це земельний податок та плата за оренду земельних ділянок, все надходить до місцевих бюджетів. І ми спостерігаємо в цілому по області, якщо взяти, порівняти період січень-вересень поточного року з попереднім роком, то надходження за цими податками збільшились на третину. Угу. Ну, це цифри говорять за те, що це дуже ефективно і таке суттєве збільшення надходжень, воно зумовлює розвиток цих територій. Тому що, ну, без грошей будь-який розвиток неможливий. Крім того, громади отримали можливість підійти по-новому до стратегічного планування свого розвитку. Тому що сьогодні вся територія, яка є, ну, закріплена за громадою, вона має у їхньому відданні знаходитися. До земельної реформи громади розпоряджались тільки територією населених пунктів. Відповідно, не можна було створити якийсь такий продукт, який би зацікавив інвесторів. А сьогодні одним із законів, який вніс зміни до земельного кодексу, передбачається створення таких потужних документів комплексних, як
комплексний план просторового розвитку території територіальної громади. Цей документ поєднує і містобудівну, і землевпорядну документацію. Тобто, така органічний такий продукт, який дозволяє створити так, інвестиційний паспорт громади, щось можна так сказати, але це не дуже точне буде формулювання. Цей продукт забезпечить планування розвитку громади на багато років вперед і зможе досить ефективно презентувати громаду як потенційного отримувача інвестицій. Так, Сергій, ще одне таке досить глобальне питання, можливо, більш навіть глобальніше, ніж попереднє. От, в принципі, реформі 100 днів. От ми зустрічаємось плюс-мінус 100 днів, коли побачать наші глядачі цю передачу. До цього фактично не існувало прозорого ринку землі, як такого. Ну, законодавчо закріплено його не було, якісь там схеми відбувались, але це вже історія. Це 30 років. До цього була практика колгоспів. Також не було власності на землю, до колгоспів також не було. Да? Тобто 2021 рік фактично от вперше є така законодавча база, коли людина може купувати, продавати свою землю. От з врахуванням цього історичного періоду значного і 30 років незалежності, і радянська влада, яка до цього була, от чи готовий, от за вашим спостереженням, як людина, яка займається земельною реформою, чи готовий українець розпоряджатися повноцінно зараз землею? Я так рахую, що ті люди, які живуть та працюють на селі, вони готові, так би мовити, з народження, тому що це в генах. Так не було в нас якийсь там певний період цього ринку землі, були колгоспи. Але ж ми розуміємо, що в нас, так мовити, в генетичному тому коді, в суспільній пам'яті є період, коли в Україні не було кріпацтва. Це тільки Катерина ІІ ввела його в Україні. У нас були вільні люди, які жили і володіли своєю землею і працювали на ній. Тому я впевнений, що ця наша генетична пам'ять, вона допоможе дуже швидко позабути про радянське минуле і ті часи, коли не було можливості людям вільно розпоряджатися своєю власністю, тобто земельними ділянками. І вже ми бачимо, що є позитивна динаміка. Безумовно, що переважна більшість землевласників взагалі ніколи не продасть свою землю. Тому що, якщо є така можливість мати у власності земельну ділянку, обробляти і отримувати якісь відповідні кошти від цього, від залишити у спадок своїм нащадкам. Взагалі по Україні є така інформація, скільки людей хотіли би продати власний пай. Так от, серед тих, хто отримав пай як колишній працівник там колгоспів, радгоспів, таких людей десь 5% всього. А вже ті, хто отримав у спадок, хотіли би продати вже 13%. Тобто ми бачимо, ті люди, які живуть та працюють на землі, вони не хочуть її продавати. Якщо повернутися до конкретики, оскільки ми такі глобальні питання підіймаємо, на сьогодні хто може купувати землю, хто не може цього робити і володіти відповідно землею? Будь-який громадянин може купувати без ніяких громадянин обмежень. України. Виключно громадяни України. Що стосується іноземців, тут є обмеження поки що. І це питання, відповідно до закону, мають вирішувати виключно на референдумі. Тут нічого такого я не бачу особливого, тому що всі країни у світі, їх можна поділити на 4 групи. Там, де є заборона на продаж земель, де є обмеження,
Ну, і, власне... Ну, де таких обмежень немає, да? І, ну, да, остання група, де взагалі немає ніяких обмежень. І от ці країни, де є обмеження, їх також можна от поділити. Там, де є обмеження стосовно обсягу володіння, ну, навіть є обмеження, ну, наприклад, з Данії, там для того, щоб придбати землю, особа має мати певний досвід сільськогосподарської діяльності. І також обмеження щодо іноземців. От в нас ці дві моделі поєднані. Тобто обмеження щодо обсягу володіння і поки що заборона для іноземців. Тому в нас в нашому законі використана світова практика, і я рахую, що, ну, на такому от попередньому етапі це абсолютно правильно. От ви згадали, що іноземці не можуть володіти землею, ви сказали таку фразу «поки що не можуть володіти». От у якому випадку іноземці, чи іноземні компанії, чи приватні особи зможуть все-таки володіти землею? Якщо буде проведений референдум, і громадяни України на цьому референдумі вирішать, що так, нехай у нас буде повністю відкритий ринок. Можливо, через якийсь там проміжок часу суспільство і прийде до такого рішення, ну, дивлячись на досвід найбагатших країн, це от четверта група країн, де немає зовсім ніяких обмежень, і до неї входять, власне, найбагатші країни у світі. Ну, це зрозуміло, де немає обмежень доступу до будь-яких ринків, там є розвиток, є, ну, те, що вони мають. Тобто ви позитивно ставитесь до того, щоб у майбутньому іноземці, іноземні компанії отримували таке право купувати землю? Ну, тут в майбутньому, коли рівень доходів українців буде приблизно такий, як у іноземців, щоб мати... Ну, іноземці також різні, є країни Африки, є країни Північної Америки. Ну, ну, за інформацією такою неофіційною, що іноземці готові платити за український чорнозем, ну, приблизно 10 тисяч доларів. Це, в принципі, не дуже висока ціна. Така ціна на... Це за гектар. За гектар. При тому, що оціночна вартість, як ви сказали, 30 тисяч гривень, це 1000 доларів, трохи, ну, більше. Це трохи більше, так. Тому, ну, ціна зросте, якщо це 100%, тому що, якщо подивитись на досвід іноземних країн, які впровадили там більше 10 років земельну реформу, то ціна зі старту поступово збільшується. Ну, наприклад, в тій же Польщі сьогодні з постсоціалістичних країн найдорожча вартість, в середньому там приблизно 10 тисяч євро, а стартувала ціна також десь з 1500 євро. Угу. Ну, власне, приблизно так, як і в Україні сьогодні. І все ж таки, от, ну, ви сказали, що іноземці, да, ну, ми будемо брати ту категорію, яка більш є заможною, ніж українці. Це країни Європейського Союзу, це Канада, Сполучені Штати, інший ряд країн є, де, ну, об'єктивно, да, економіка більш розвинута на сьогоднішній день. От, знову ж таки, чи немає небезпеки, що фактично іноземці скуплять цю землю, да, і ми залишимось фактично з тим, чим залишимось? Що коли доходи українців будуть приблизно такими ж, щоб, ну, не було такої нерівності і несправедливої конкуренції, коли українець готовий буде купувати за 10 тисяч доларів гектар, от тоді можна говорити про референдум. Поки що, безумовно, це було б неправильне рішення. Угу. А от якщо ми говоримо загалом про землю, ви сказали, землю сільськогосподарського призначення, визначена та кількість, яку можна продавати, чи вірно? Я розумію, що є в Україні землі, які продавати не можна. Не можна продавати державні та комунальні землі. Вони в законі чітко визначено, що вони не продаються, тільки надаються в оренду. А що це за землі? От для наших глядачів, я все-таки людина, яка живе в місті, не одне покоління моїх
предків тут живуть, да? Що таке державні, комунальні? Ну, державні, як я вже казав, це ті, які закріплені за державою. А комунальні – це всі землі, які були державними, за межами населених пунктів, ну, тобто сільськогосподарські землі. Вони сьогодні комунальні, тобто перейшли у власність громад. От вони не продаються. Тобто, якщо громада хоче надати в оренду, то вона сьогодні це робить, але виключно на умовах аукціону через електронні торги. Тобто право надати в оренду, воно здійснюється шляхом торгів, електронних торгів. Чи є така можливість, що у землевласника, якщо людина вже набула власність на землю, право власності на землю, цю землю можуть конфіскувати? Ну, напевно, ще є, якщо так, за яких умов? Конфіскувати можуть виключно, як я вже казав, за рішенням суду, якщо були порушення під час процедури купівлі-продажу. Якщо людина отримала, переважна більшість землевласників отримала в якості паїв, тут ніхто конфіскувати не може. Може вона перейти у власність банку, якщо людина надала в якості застави земельну ділянку і з яких причин не виплатила кредит. В такому випадку ця земельна ділянка переходить до власності комерційного банку, але термін володіння банками земельних ділянок обмежений 2 роками. Тобто після 2 років, ну протягом 2 років банк має продати. Як продати, ну от, скажімо, да, ну, складець така, я так розумію, за ті нормативною вартістю, яка є, да, яка встановлення. Я просто до чого, як може банк продати, якщо, скажімо, не буде покупця? Ну, таке може бути, що ніхто не захоче цю землю купити, що тоді? У нас буквально хвилина залишається. Ну, можливо, в такому випадку якось, поки що, таких, я так рахую, що будуть якісь додаткові нормативні акти з цього приводу, тому що ну, поки що немає історії таких випадків через невеликий період часу, який пройшов. Але ну, я не думаю, що не буде бажаючих купити земельну ділянку. Ну, вже банки, вони ж дуже часто продають заставне майно дешевше, ніж за ринкових умов. Угу. Можливо, щодо банків там не буде таких обмежень. Ну, подивимося, як воно буде. Поки що ми так говоримо гіпотетично. Сергій, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Сергієм Корнієвським. На все добре.